Можно выйти? Ребят. Блин, а что мы потом будем рассказывать? Нічого, ну я не водитель. Водителя за рулем, который сказал, он водитель. ДТП з народним депутатом Олександром Трухіним отримало несподіване продовження. Про аварію під Києвом за його участі суспільство дізналося ще влітку минулого року. Тоді, 23 серпня, парламентар потрапив у ДТП, у якій постраждало шестеро людей, у тому числі двоє дітей. На 15 метрів зійдіть місце вчинення кримінального правопорушення. Новина про цю аварію миттєво розлетілася мережею. У публікаціях в основному стверджували, що за свідченням очевидців, винуватцем інциденту є саме Олександр Трухін. У поліції факт ДТП підтвердили, але чи був за кермом саме народний депутат, не уточнили і передали цю справу до Державного бюро розслідувань. І ось тепер, коли про скандал за участі парламентаря усі практично забули, журналісти «Української правди» оприлюднили відео, яке вони отримали з нагрудної камери поліцейського. Це моя камера і це так, я на відео. Приїхавши на місце, бачу людину, чоловік, жінка, дитина. Оцих, що я бачу. Іноземець був. Все. Це те, що я бачив спочатку. Подальшому було встановлено, що, як я вже зрозумів, це, коли вже подія набрала такого великого обороту, що в інтернеті появилося відео з діянням, що в даній ситуації був діяч, да, пан Трухін. На кадрах, відзнятих поліцейським, бачимо та чуємо, як Олександр Трухін просить патрульного, аби той відпустив його з місця ДТП до лісу і обіцяє за це винагороду. Як мені на 16 урочисто попасть, він був за рулем. Могли сумзовувати за кримську блатку. Я тихонько пойду. Я вот туда приду, не получится выйти. А куда не получится идти? Есть свидетели, которые указывают на то, что вы водитель. Ну, поэтому найдемся, я тебя буду. Да мы найдем. Ну, найдемся, я тебя отвечаю. Друг, я ушел. Але пропозиція хабаря на патрульного не подіяла. І тоді нардеп вирішив підключити важку артилерію. Пообіцяв подзвонити міністру внутрішніх справ Денису Монастирському, якщо той не пустить його до лісу. Що? Я в лісу йду. Не получится. Я з Денисом поговорю. З яким міністром? У Монастирського мені позвонить лично, я буду з удовольствием. Якщо він мені позвонить лично, я не можу. Пойми мене правильно. Мене за це кримінальна відповідальність. Далі нардеп таки опиняється у лісі, але разом з патрульним. І вже там Олександр Трухін переходить від слів до діла. Пан Трухін, я так розумію, пішов подальшому в переліз через паркан, через відбійник і пішов в ліс. То я в будь-якому випадку пішов за ним. Ребят, принесіть мені сумку з багажника. Принесіть мені сумку з багажника. Яку? Принесіть. Там стоїть така обична спортивна. Давай я поймаю. Ні, ви на місці. Ні. Обична спортивна. Не треба спортивну сумку. Не треба спортивну сумку. Нічого не треба. Глупості не говорите, зараз от це от. Після появи цього відео спікерці Державного бюро розслідувань довелося виправдовуватися та пояснювати суспільству, чому за 5 місяців розслідування аварії нардепу Трухіну так і не висунули жодного обвинувачення. Матеріалів, оприлюднених журналістами видання «Українська правда», на момент виходу розслідування у розпорядженні слідства не було. Принагідно підкреслимо, що слідчі ДБР допитували співробітника поліції, відео з особистої камери якого оприлюднили журналісти. На жаль, працівникам ДБР він не надав інформації, яку повідомив журналістам. Відео буде витребувано в законному порядку, досліджено та буде надана юридична оцінка діям, зафіксованим на ньому. Поки ДБР обіцяє долучити нове відео до старої справи про ДТП за участі нардепа Олександра Трухіна, генеральна прокурорка Ірина Венедіктова побачила на оприлюдненому записі ознаки ще одного правопорушення. Без жодних зволікань дала доручення зареєструвати кримінальне провадження. На жаль, мова вже йде не тільки про участь у ДТП. Абсолютно очевидно, що питань для вивчення набагато більше. Підслідність визначаю за НАБУ. Пізніше стало відомо, що детективи Національного антикорупційного бюро розпочали розслідування за статтею «Надання неправомірної вигоди службовій особі». На скандал відреагували і у партії «Слуга народу». Олександра Трухіна, який тепер фігурує одразу у двох кримінальних провадженнях, виключили звідти. Подальшу участь народного депутата у парламентській фракції мають розглянути на окремому засіданні.